А отак іноді дивлячись наші відео, можна подумати, що в Трускавці не буває дощу. Дощ в Трускавці буває, бачите, калюжі, мокро, але тепло. Ну, точно так само можна подумати, що в Трускавці не буває 12-ї ночі, дивлячись наші відео. Але тут буває 12-та ночі, 1-ї, 2-ї, 3-ї, 4-та, 5-та, 6-та, 7-та, 8-та, ну і всі решта ночі і ранку, як і всюди решта. А от перший день, то пак першу ніч, відміну комендантської години, обов'язково запишемо нічне відео з Трускавця. Після 12-ї ночі побачите, що, як, де відбувається. Я сподіваюся, буде свято. Ну, що значить сподіваюся, та точно буде свято. Ви ж самі розумієте, комендантську годину просто так не відмінять. П'яна вишня ще не відкрилася. Дощик пройшов. Так. Дівчина з нами привіталась, дуже приємно. Так от, відміні комендантську годину, буде свято, буде відео. А поки що йдемо на бювет. Зараз 22 градуси тепла. Після тих 35, що були тиждень тому, здається, що холодно, але насправді це тепло. Я пам'ятаю такі часи, що плюс 22, це для Львова і для літа. О, як це жарко. 22 градуси, спек. Заростає кропивою вільна земельна ділянка. Нагадую, вона виставлена на продаж. Не знаю, хтось купив її чи не купив, але ну, як мінімум не будує. Ой, я розумію, пані шукає вхід в міротель. Вона вже з одного, з другого, з третього боку пробує зайти, а там ходу нема. Так буває. Але до кінця липня все-таки погода зміниться в Трускавці, стане прохолодніше, пройдуть дощі. Та й насправді добре, бо якщо буде постійно спека, постійні спеці мало. Мало приємно. Лавочки сьогодні вільні. Хоча це 12-та година дня. Це така популярна пора, насправді. Всі, мабуть, на бюветі. Раз всі на бюветі, то й ми йдемо на бювет. Подивимось, як там всі. Сьогодні на бюветі має бути анонс концерту Євгенія Літвінковича. Обов'язково його побачите, але в одній з наступних серій. А зараз ми просто прогулюємо прогулянку. Торговий центр будується, кафе зноситься, Трускавець живе. Після дощу, дивіться, як набагато гарніше стали квіти виглядати на території костелу. А це різноманіття квітів, я би колись його зсередини показав, а для того треба зайти, колись домовлюсь, зайду, покажу. У нас були відео з території зсередини, ми трошки не слухали орган, але самі розумієте, на відео то все не те. Треба приїхати і самому побачити, почути, тоді ну, це буде так, як це. Тоді будуть враження. Ну, на мою думку. Бо я так само, то що я особисто був в храмі і чув, бачив, то одне. А то, що я потім дивився на тому відео, яке я зняв, воно вже зовсім інакше виглядало. Не зміг передати. Велич. Та й у Львові так. Та сама історія, бо в церкву заходиш. Ух ти, ох, як гарно, ох це. А потім на відео воно не так. Центр
претензії, яма, млинці, кава. Ну, хто що більше любить, на то, на що більше хто любить дивитися, на то дивіться. Ринок. Далі був ярмарок. Ярмарок прибрали плюс-мінус місяць тому. Виходимо в Central Road. Оф, трускавець. Калюжі, ями все таки рідне. Я колись як тут вийду і тут не буде ям, я вже не знаю, мені якось буде незвично. Я вже звик до цих ям, до цієї побитої плитки. Але я й не вірю, що найближчим часом тут будуть щось інше, а не яма і побита плитка. Біскус. Бачите, я вас то я вас мучив, мене гортензії дивились. Тепер будемо на гібіскус дивитися, поки він буде квітнути. А гортензії теж квітнуть, але гібіскус це щось нове. Якась новиночка. Танці, поки що музики нема. Можливо, колись буде. Ай, сосна чорна. Краса парку. Бачу, пана Євгена Літвінковича ще нема набивати. Наразі лише звучать його пісні. Продажу картин теж нема, був дощик. Трошки розлякав продавців. А, є вже пан Євген Літвінкович, вже шойно прийшов. Будемо поспішати. Невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож, підходьте до нас.